Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Бути освіченим, культурним, знайти себе та вираз своїх почуттів можна через якісну освіту, як саме дізнаємося від гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Юлія Шабанова, докторка філософських наук, завідувачка кафедри філософії і педагогіки, професорка Дніпровської політехніки. Тож, пані Юлія, насправді зараз освіта повинна бути запитаною, і людина, яка її отримує, повинна мати гарантію, що вона зможе реалізувати свої здібності, можливості у будь-якій сфері. Отож, які спеціальності найзапитаніші на сьогодні, от як би ви могли їх охарактеризувати? Дякую, чудове запитання, тому що дійсно ми вступили в добу метамодерну, який культурологи фіксують приблизно з 2010 року, яка визначається своєю особливістю, так званою осциляцією. Тобто це термін, який означає коливання. Коливання між сталими цінностями і якимось негаціями, іронією, сумнівом і невизначенням взагалі того, що може бути завтра. Тому завтра відкриває перед сучасною людиною якісь несподівані горизонти, несподівані повороти, обрії. І запитаним буде саме та людина, яка вміє орієнтуватися в цьому світі. І тоді виникає питання, яку ж професію ми маємо обирати таким, щоб бути запитаним в час, коли не знаєш до кінця, що буде запитано. І тут на перший план, звісно, виходять спеціальності гуманітарного плану, спеціальності, які пов'язані з людиною, спеціальності, які пов'язані з вмінням комунікувати, бути весь час сучасним, креативним, вміти вчитися, тобто відчувати, що є людина повноцінно, і реалізувати свої знання, які отримали в будь-якій освіті, саме через ці навички. І особливість цього часу – це дійсно доба діджиталізації, тобто цифрові технології, як я іноді жартую, це такі раби, які були у стародавніх греків і дозволили їм зайнятися інтелектуальною працею. Отак і наші цифрові технології – це те, що виконує за нас більшість прикладних, практичних, фізичних майже речей, даючи можливість сучасній людині займатися собою. Тобто розкрити себе, розкрити своє мислення, своє відчуття, а не стати таким же механізмом в цій діджиталізованій системі. Ми насправді пережили добу карантину, ще поки він триває, і до кінця ще невідомо, як буде з вересня, але сподіваємося, що таки повернемось до звичного режиму, але все ж ось ті події, які були тоді, так ось та невизначеність, вона багатьох людей вводила в такі стресові стани, і якраз виграли ті, хто зумів дуже швидко зорієнтуватися, знайти себе, знайти якийсь шлях, пошук. Тобто все це дало якийсь нам нове бачення. Новий досвід, як жити по-іншому. І я тут не можу підтримати такого оптимізму щодо повернення до старих форм навчання. Їх вже не буде. Вже все, так? Ми будемо враховувати і академічний фундаментальний досвід, і сучасні технології дистанційні, і інноваційні, інтерактивні форми навчання, бо саме це робить людину такою, скажімо так, формує вміння бути в цьому світі, де невизначеність якраз і вимагає від нас оцих креативних поворотів. Студенти зараз хочуть обирати для себе саме те, що буде запитаним, так, що буде необхідним, і, мабуть, шукають якусь таку спеціальність, яка буде відповідати таким вимогам. Чи вона є на сьогодні, і що би ви могли порекомендувати, от виходячи з таких загальних, тих, які пропонуються зараз, спеціальності, наприклад, тут в політехніці нашій Дніпровській? В нашій Дніпровській політехніці ми якраз є такими піонерами, які відкрили спеціальність культурологія, які взагалі немає в Дніпропетровській області. Взагалі в центральній частині України якось немає такої спеціальності, а вона дуже запитана. Ми відкрили культурологію, вже от третій рік будемо запрошувати шановних абітурієнтів прийти до нас вчитися, бо це якраз спеціальність, яка пов'язана і з загальними цінностями, фундаментальними знаннями щодо культури, і вмінням
чим їх адаптувати і впливати на культурний простір. Бо культуролог сьогодні – це і з одного боку обізнана людина, яка знається на теоріях культури, на підходах, методологіях формування закономірностей культури, але ще вміє орієнтуватися в сучасному культурному просторі, який вимагає якихось сучасних форм мистецтва, на кшталт там, інсталяцій, живих яких форм спілкування з творчими людьми. Це і, скажімо так, і в будь-якій установі має бути культуролог, який формує цей культурний простір. Тому культуролог – це не просто музейний працівник, як раніше вважалося, хоча це теж цікава дуже спеціальність і форма реалізації, але ж це людина, яка буде запитана в будь-якому соціальному просторі сьогодні, в будь-якій установі, хоч приватній, хоч державній. Пані Юлія, а як Ви вважаєте, от чи готові зараз ті ж установи до того, щоб взяти собі за мету, розробити, підготувати таку спеціальність так, щоб співпрацівник вже мав досвід і щоб його трошки налаштувати вже під ті сучасні вимоги, так? Щоб він був на місці. Я вам скажу, що так звані стейкхолдери, тобто зацікавлені сторони в наших випускниках, вже дають нам ці запити. Ну, це, по-перше, і департамент культури обласний і міський. Це і філармонії, і театри, і музеї, і арт-галереї. Їм потрібні культурологи. Тобто не просто музикознавці, вибачте, музеєзнавці, чи творчі такі суто мистецькі професії, а загальнокультурологічні. Тобто запити є. І вони готові надати такі посади. Це не може бути обов'язково посада культуролога, бо це спеціальність. Але ж це можуть бути художні керівники, це можуть бути ідеологи, це можуть помічники бути керівники в установи. Тому запити такі, безумовно, є. І ми вже відчуваємо, що наші випускники будуть потрібні. Бо зараз вони проходять практику. От зараз якраз пора практики, яку проходили наші випускники і практично у всіх закладах культури в нашому місті. І проявили себе як і ділові люди, і як творчі, і були цікаві в них, цікавий досвід, якого не можна отримати в аудиторії. Це перші випускники, так? Перші, чи це вже? Це ще майже не випускники, це тільки в нас перший-другий курс. От зараз будемо набирати третій набір. А що стосується філософії, у нас ще є така спеціальність, яку ми відкрили теж не так давно, але ж прагнемо до так званої практичної філософії, тобто філософія, яка спрямована на соціум, на політику, на, знов таки, культурно-соціальні виміри, то от філософи у нас зараз буде перший випуск, і цікаві студенти, творчі, занурюються так в постмодерні дослідження більш всього, і це радує, тому що вони теж проходять практику і в вищих навчальних закладах, і в інших установах, і теж от отримуємо ми чудові відгуки від наших потенційних роботодавців, тому сподіваємося, що... Все змінюється, тому що колись вважалося, що філософія, вона не має практичного спрямування, вона більш така от ідеологічна, може, так? А от зараз є вже і практичні навички, які здобувають студенти. Так, але ж ми не завершуємо таке академічне навчання, не закінчуємо його, не відмовляємося. Дійсно, філософія має мати свою самодостатність, тобто вона не залежить від часу, бо вона звертається до сутнісного. Але ж при цьому, якщо вона дуже абстрактна, ця сутнісна істина, то суспільство цього не відчуває. Тому ми якраз от таку амбівалентність дотримуємося оцієї фундаментальних, ґрунтовних освіти і підходів, і формування навичок у наших випускників ці знання все ж таки нести в сучасний простір. І тому вони теж можуть бути працевлаштовані в дуже різних установах. Це не обов'язково академічний, такий архівний працівник дослідник, хоча це теж має бути. І, до речі, в нас є аспірантура з філософії, ті, хто обирають подальші такі теоретичні, ґрунтовні дослідження, теж можуть знайти себе місце, навчаючись в нас далі, а хтось може піти і працювати практично в будь-якому і закладі вищої освіти, і в якоїсь установі. Тобто це вже не ідеологія, це, я би так сказала, філософська антропологія, тобто вчення про людину, яка дозволяє їй бути сучасною.
Пані Юлія, насправді ви так крок зробили серйозний наперед і дуже далеко попереду. Я думаю, що таких філософів та культурологів мало, ну тому що наша область, вона не завжди вважалася культурною, так? Зараз тільки починає розвиватися в цьому напрямку. Ми бачимо, що з'являються цікаві музеї, цікаві там відомості, яких раніше не було. І все це, воно перетворюється от якось в інший етап якийсь, так? Інший етап розвитку нашої області. І дуже хотілося, щоб з'являлося більше таких фахівців, більше спеціалістів. Чи підтримує вас ваша команда? Тому що ви завжди попереду. Ви тягнете за собою, чи вони також самі по собі приєднуються? Я вам дякую, ви, може, трохи перебільшуєте наше значення. Ми тільки прагнемо, стараємося щось робити. Ми плідно співпрацюємо із кафедрою філософії Дніпропетровського університету, але ж, да, у нас трохи інше. У нас нема конкуренції, бо ми, кожен заповнює свою нішу, і те, що ми робимо, ми відчуваємо це так, дійсно, ми так досліджуємо сучасні тенденції, межі філософії, тому взяли такий більш практичний соціокультурний аспект. І для того, щоб це достойно реалізувати, то, звісно, це має бути команда. Достойна команда, ну, я пишаюсь нашими викладачами, вони теж творчі, активні, в нас є і доктори філософських, і культурологічних наук, в нас ще є спеціальність педагогіка, тому ми тут об'єднуємо якраз і пошуки в сфері нових методологій викладання і змісту освіти, які ми не втрачаємо, і перші курси філософії викладають наші професори, академічні курси, ми не можемо, звісно, без античної філософії, без середньовічної філософії, але ж без новочасної філософії, але ж ми викладаємо їх адаптовано до сучасних запитів. От саме такий підхід ми обрали, щоб людина відчувала, ну навіщо читати Платона? А якщо ми відчуваємо, що це найсучасніший філософ, який показує цікаву побудову держави, де духовні цінності і мудрість на чолі, то ми відчуваємо, що це буде завтра в нашій країні. Саме так вона може вижити. І наша Україна, і наша область, яка, я б не сказала, що вона не дуже культурна. Да, в неї був такий промисловий акцент, це було обумовлено дійсно і географічним положенням нашої області, але ж дуже багато і цікавих людей, і культурних здобутків. І теоретичних, і умоглядних речей, які сформувала наша область, тому саме це є об'єктом нашого дослідження, і студентів, зокрема, і викладачів, і наших професорів, доцентів. Сформувалася така гідна команда, яка дозволяє готувати культурологів, філософів, педагогів. Все ж філософія і педагогіка, так і культурологія, але в технічному університеті. Тобто тут трохи так для тих людей, які не знають і взагалі не цікавляться отак детально, то може виникнути питання, а як тоді в технічному університеті можуть розвиватися отакі от напрямки? Знов таки дуже сучасне питання ви ставите, відчуваючи, от що відбувається сьогодні взагалі в сфері освіти. І тут я би сказала, що тенденцією взагалі освіти є міждисциплінарність, і майже ми прагнемо до трансдисциплінарності. Тобто об'єктом вивчення стає не дисципліна і знання окремі, а питання, проблему, на яку можуть подивитися і фізики, і лірики, так кажучи, да, і гуманітарії, і технарі, можуть подивитися спільно. Бо у нас не мета здобути якісь, ну, нові технології. У нас мета взагалі у людства – зробити людину щасливою. Вижити в цьому, да, світі. Тому тут ми не розділюємо ці речі. У нас дуже в нашому університеті чудово подається саме оця методологія і командної роботи. У нас нема розділень на пріоритетні чи непріоритетні спеціальності і підтримка один одного. Тобто і технічні спеціальності, і гуманітарія. Ми всі в одному полі працюємо, бо для нас це студентоцентричний цей підхід, людиноцентричний підхід. Він не на слова, а на справах сьогодні працює, і це відчувають і викладачі, і студенти університету. Я думаю, вони з задоволенням вивчають і гуманітарні науки, які їм пропонуються, так, можливо, на перших курсах це обов'язково для усіх, і я думаю, вони точно полюблять. Ну, сподіваюся, що це так, але ж сьогодні, знов-таки, така концепція сучасної освіти, нема обов'язкових дисциплін. Є широкий вибір у студентів, і тут ми пропонуємо такі цікаві дисципліни, там, як, наприклад, медіакультура.
Те, що в нагоді сьогодні будь-якій людині, яка має бути обізнаною, а не стати там елементом маніпуляції. Да? Тобто такі речі ми теж пропонуємо і багато інших цікавих гуманітарних дисциплін, широкого такого загалу для технічних дисциплін, для формування так званих загальних компетенцій. Тобто оці от, ну, soft skills вони називаються в Європі, тобто ці компетентності, тобто здібності людини бути запитаним в соціумі. А ти маєш бути ще й людиною, а не тільки носієм там якихось знань, які тим більш змінюються сьогодні з кожним роком. Чи можна отримати другу вищу освіту? І як саме це зробити, якщо вже люди хотіли би, то як? Ну, сьогодні можливості широкі, можна і другу, і третю освіту отримувати. І майже є програми, які містять потенційну таку можливість поступити на другий курс, якщо це споріднена спеціальність, де здати якісь окремі дисципліни і навчатися далі. От особливо це стосується культурології, коли сьогодні дуже багато людей вже з вищою освітою, майже з дорослих людей, які мають і успіх в спеціальності, вони хочуть отримати спеціальність культурологія, ну, для цього треба здавати ЗНО. Угу. У нас така є все українська треба вимога. Угу. Але ж якщо це там на другий курс, на третій, це індивідуально можна роздивлятися. Якщо це споріднені гуманітарні спеціальності. Так, може, да, не всі якраз екзамени, а вибірково там можна доздати, так? Да. Навіть ЗНО. Ну, треба дивитися, якщо є бажання у людей отримувати додаткову освіту, то, звичайно, треба все приходити і з'ясовувати. Да. Це все можна зробити на кафедрі, так? Приймальні комісії, майже оці от формальні речі, це краще звертатися в приймальну комісію Дніпровської політехніки, і, звичайно, на нашу кафедру. Ми все літо готові спілкуватися з абітурієнтами, відповідати на їх питання більш розлого. Ще хочу сказати, що в нас не тільки є освітні програми, тобто навчальні плани, за якими ми навчаємо наших студентів. У нас є багато позанавчальних закладів. І майже от в добу пандемії ми перейшли на дистанційне активне спілкування. Тобто у нас відкрився Інститут світової культури сумісно з Американським інститутом світової культури і індійським, де ми проводимо лекції дистанційно. Це майже показало більше можливостей, бо більше людей могли долучатися до нас з інших міст і слухати наші лекції, семінари на культурологічні, психологічні, майже астрологічні тематики. Тому і це все пропонується студентам, і майже цей Інститут світової культури стає таким майданчиком, де і студенти можуть реалізуватися, угу, і свої дослідження, лекції викладати на запропонувати, да, свої на широкий ідеї, загал, угу, для людей, які не, може, не обізнані в мистецтві, але ж хочуть щось пізнати, да, прагнуть до сенсів через філософські якісь погляди. Тому ми це пропонуємо і будемо продовжувати з вересня. Будь ласка, всіх запрошуємо. Пані Юлія, наостанок хочеться таки дізнатися, як зробити правильний вибір, так, будь ласка, ваше слово до усіх бажаючих. Ну, головне, щоб людина слухала себе все ж таки, да, і відчувала, якщо вона дійсно гуманітарія, їй цікаві такі речі, приходила до нас. Ну, скажу чесно, ми не беремо всіх підряд. Нам потрібні наші однодумці, да? Тобто філософами не можуть бути тисячі людей, тому мають прийти люди, які відчувають потяг до мислення, до запитів, до сенсів. Таких людей сьогодні все більше і більше. Тому, будь ласка, слухайте себе. І мені дуже сподобалось, як одна дівчина сказала, коли я спитала, ким би ви хотіли бути. Я говорю, я не знаю. Вона відповіла так: мені головне не ким я буду, а якою я буду. І оця відповідь, це просто порадувало тим, що все ж таки смисли в цьому житті утримуються, і ми на своїх спеціальностях – культурологія, філософія, педагогіка – куди всіх запрошуємо, хто відчуває себе в цьому гуманітарному просторі, ми на цих спеціальностях прагнемо бути, з одного боку, сучасного, а з іншого боку, не втратити вічні цінності, які напрацьовувала тисячоліттями людська культура і філософія. Дуже дякуємо вам, пані Юлія. Як завжди, багато інформації, і я сподіваюся, що вона буде в нагоді, особливо для тих людей, які зараз стоять перед вибором, да, то все, да, сьогодні прозвучало. Чекаємо, будемо щиро раді нашим новим друзям. Так. Дякуємо. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.